Вітаємо вас на студії. Доброго ранку. Ще раз доброго ранку, Тань. Давно не бачилась, правда? Так. Слухай, тут така ситуація. Тебе запросили на екологічний конгрес в Познань, і виявилося, що українців туди запрошують вперше. Так. Тому мені цікаво, чому так сталося і чому ти поїхала вперше. Дякую за запитання. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Справді, я мала честь бути однією із учасниць такого одного із найсолідніших заходів на екологічну тематику, який відбувся нещодавно у польському місті Познань. Це був міжнародний екологічний ярмарок, який називається Pol Ecosystem. Це щорічний ярмарок, але якщо кілька років тому, коли у поляків виникла ідея проводити цей захід, головна мета була ознайомитися із найкращими технологіями, які існують у сфері захисту довкілля в західноєвропейських країнах. То тепер минуло всього кілька років, і поляки вже самі готові ділитися досвідом. І, зокрема, саме з цією метою було і запрошено представників з України. Тетяна, а ви ще принесли нам сувеніри, правильно? Можна показати, так, мені так, подобається. Будь ласка, це прямо з Польщі, правильно? Так, це в рамках ярмарку відбулася виставка, де, зокрема, ми могли ознайомитися із такими ось інформаційними матеріалами, тому що дуже багато коштів у Польщі витрачають саме на інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Ну і, зокрема, це ось для діток такі матеріали. І ось також ми можемо побачити ось такий логотип лелеки. Це також не випадково, адже українці приїхали до Познані саме на запрошення Ольштинського фонду охорони природи і водного господарства. І ось цей лелека є, цей журавель є логотипом цього фонду. Чому саме представники Ольштинського фонду запросили українських журналістів із регіональних ЗМІ? Так, тому це цікаво, що, з Миколаєва. Тому що у рамках міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости», який вже в сьоме проходив на території Польщі, співпрацювали, зокрема, із представниками цього фонду. І ми могли побачити не лише те, що за останні роки після вступу до Євросоюзу Польща стала економічно сильною, але ще й чистою. Тому що в рамках фестивалю представники фонду охорони природи показали українським журналістам ті об'єкти, які були збудовано ось в рамках такої діяльності щодо захисту довкілля. Будь ласка, у нас ще є фото з зустрічі. Ми бачимо фотографії із екологічної ярмарки. Це ось Беата Ковальська, яка і запросила українських журналістів, одна з організаторів. Інтерв'ю із єврокомісаром Джорджем Кремлісом, який говорив про те, що в Україні нині спостерігається прогрес у сфері захисту довкілля. Щодо прогресу, то ухвалено ряд важливих законів останніми тижнями в Україні, які наближають українське законодавство до стандартів Євросоюзу. Також ми побачили на фотографіях і очільника фонду в Ольштині. І, мабуть, що варто, ось якраз ми їх бачимо. Це, мабуть, конференція відбувається. Так, це був брифінг в рамках ярмарку. Також був екологічний конгрес. Як то взагалі виникла ідея? Хотілося б дізнатися. Коли була заснована це вперше? Ця організація? Так. Насправді, дякую за це запитання, тому що воєводські фонди, які діють у Польщі, у нас в Україні немає аналогічних організацій. І саме з цього, можна сказати, і розпочиналася у 1993 році робота фондів. У кожному воєводстві, тобто у кожній області, було створено такі фонди. Представники цих фондів займаються популяризацією і впровадженням розробкою і впровадженням екологічних проєктів, що спрямовані на захист довкілля. Вони розпоряджаються коштами, які платять ті, хто забруднює навколишнє середовище, тобто це штрафи і податки. І також це кошти із фондів Євросоюзу. І от за рахунок цих коштів у Польщі будують сміттєпереробні заводи, будують очисні станції, відкривають освітні центри, фінансують їхню діяльність. І дуже важливо, говорять поляки, що чим важливий досвід саме у цих фондів, що створено механізм фінансування саме екологічної сфери, чого у нас в Україні поки що не вистачає. А чи є серед них добровольні інвестори, які, щоб фонд отримав гроші не тільки через штрафні санкції або ще якось? Ну, ця система фінансування, вона формувалася протягом останніх 25 років. І вона постійно змінюється, постійно вдосконалюється. Тому і ще що важливо, що
кошти з фондів Євросоюзу, це від 50 до 80%. Їх дуже контролюють, тобто їх не просто так виділяють, а це ще і дуже великий контроль, тобто розікрасти їх не можна. І вони обов'язково йдуть за призначенням. Причому поляки говорять про контроль у дві пари очей, тобто обов'язково перевіряє, є навіть такий спеціальний орган, який ще раз перевіряє ці всі проекти, тому що за помилки, які раптом можуть бути у проєкті, яку не помітили, доводиться платити дуже дорого. І ще щодо цифр, мабуть, варто сказати, що у Польщі витрачають на захист довкілля більше 15 мільйонів злотих у рік. Тобто це помножити на 7, виходить, що близько 100 мільйонів гривень, правильно? Навіть більше, ніж 100. Непогано. Так, причому сказати, це... що дуже добрий вклад. А чи є відгуки від звичайного населення? Як самі поляки, звичайні люди відносяться до цього? Ти ж була у Польщі, це не перша і не друга. Так, так. Ти бачиш якісь там зміни, може? Так, справді. І ось у нас є сюжет, так ми підготували. Так. І очільник Національного польського фонду Казіміш Куйда, він сказав про те, що раніше у поляків була приблизно така ж ситуація, як і в Україні. Вода, яка текла з-під крану, її пити не можна було, у річках і в морі не можна було купатися, але зараз і справді Польща стала чистою, тобто їм вдалося зробити так, щоб у всіх містах Польщі і у багатьох населених пунктах з-під крану текла чиста вода, а з нечистот каналізації виробляють добрива, і це стало можливим в першу чергу завдяки дофінансуванню із фондів Європейського Союзу, в другу чергу через те, що законодавство Польщі адаптували до стандартів Євросоюзу, поляки навчилися писати проекти, а отже і грамотно писати проекти, а отже і залучати кошти, залучати інвестиції саме в захист довкілля. І ще важливий момент, що там приділяють особливу увагу саме такому регіональному аспекту. Тобто немає міністр вирішувати питання забезпечення питною водою людей у якомусь певному населеному пункті. А це вирішує сама громада саме через те, що у них було проведено реформу децентралізації. І отже, і ще можна сказати про той капітал компетентності. Тобто, як ми бачимо у сюжеті очільника Ольштинського фонду, який нас запросив спочатку, він був війтом, тобто, ну можна сказати, головою сільської ради. Тобто він знав про ті найболючіші питання, які є у сфері екології саме в цьому населеному пункті. І далі вже, зараз, коли він очолює воєводський фонд, у нього є певний досвід, і він уже може ще краще вирішувати ці питання вже на іншому рівні, можна сказати, вже на воєводському або ж на обласному рівні. І окрім того, вони їздили вчитися у інші країни, так як зараз українців запрошують до Польщі за досвідом. Як тебе? Так само і поляки, вони їздили в інші країни, і зокрема очільник фонду екології, якого ми зараз бачимо у сюжеті, він розповідав про те, як він їздив до Нідерландів, і саме там ділилися з поляками досвідом. По-перше, Тетян, можливо, ви знали таку людину, як Андрій Вітер? У нас є, може чули, так? Він борець за екологічне альтернативне паливо в місті Миколаїв. І я його питав на своєму ефірі радіо. Андрій, як ви думаєте, коли настане цей переламний момент, коли хоча б 50% людей буде використовувати сонячні батареї замість газу чи щось на кшталт того? І він каже, що це буде не 10 років, навіть буде раніше, бо каже, що переламний момент вже буде у цієї зимки, бо ціни ростуть. А сонячні батареї з кожним роком вони все дешевшують і дешевшують, Ну, просто неймовірно. Це дуже актуально. Так, це дуже актуально. І як він мені розказав, то виходить дійсно, навіть узимку, коли сонце може і не так сильно гріє, навіть так виходить дешевше використовувати альтернативне паливо. Ось, ну, це таке питання, не губи думку. Ми зараз подивимося сюжет. А ми все ж таки подивимося сюжет, та тож дивимось. Платить той, хто забруднює. Такий головний принцип діє в сфері охорони природи в сусідній Польщі. Податки і штрафи надходять до Національного фонду охорони довкілля і водного господарства. У кожному з воєводств створили регіональні фонди. Їхні представники на ці кошти розробляють і впроваджують екологічні проекти. Будують сміттєпереробні заводи, очисні споруди, освітні центри.
Екологічні проекти фінансуємо з двох джерел – із державних коштів та з бюджету Євросоюзу. Тож зараз ми працюємо над тим, щоб отримати ще більше коштів із фондів Євросоюзу. А для цього треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Ми навчилися це робити і готові ділитися досвідом з українцями. Та перш за все, Україні потрібна добра законодавча база в сфері екології. В Україні немає таких організацій, як воєводські фонди в сусідній країні. Втім, польські екологи готові ділитися досвідом. Перш за все, радять формувати механізм фінансування системи охорони довкілля. Ми зацікавлені співпрацювати з Україною. Разом ми могли би зробити ще більше в справі захисту довкілля. Саме тому ми запросили на ярмарок українських журналістів, щоб ви побачили, що після вступу до Євросоюзу Польща стала не лише економічно сильною, але й чистою. Вступ Польщі до Євросоюзу посприяв залученню інвестицій, але разом із коштами збільшився і контроль із Брюсселю. І Україна також має чітко розуміти, що недостатньо лише змінити законодавчу природоохоронну базу відповідно до стандартів ЄС. Важливо не порушувати ці закони. Нещодавно Україна ухвалила закон оцінки впливу на довкілля і закон стратегічної екологічної оцінки довкілля. Ці важливі закони допоможуть захищати довкілля, співпрацювати на міжнародному рівні. Ще одне досягнення – ухвалення Водного кодексу. Це свідчить, що Україна досягла прогресу. Зараз важливо рухатися до так званого нарощування потенціалу, тому що одна справа – ухвалити закон, а інша – втілити їх у життя і мати від цього переваги. Ми, Європейська комісія, будемо підтримувати Україну в діях з нарощування потенціалу. Ідея запросити на міжнародний ярмарок Pol Ecosystem у Познань українських журналістів виникла не випадково. Представники Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарювання в Польщині вже 5 років співпрацюють з журналістами в рамках міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости». Польща не осамітнена в цьому питанні, бо це Євросоюз співпрацює разом з усіма і допомагає матеріально, що є дуже важливим. Польща сама з вирішенням цього питання собі не порадила, тому українці мусять, журналісти мали бути і показати, як вирішувати ці питання. За словами співорганізатора фестивалю «Калинові мости» Степана Мігуса, участь журналістів із України в міжнародному ярмарку Pol Ecosystem є позитивним сигналом для європейської спільноти. Тетяна, ми продовжимо. Скажіть, будь ласка, а чи можна якось перенести цей досвід, який ти набула там у нас з нашим менталітетом? Чи може там, чи хоч якась дрібниця? Тобто, дякую за запитання. Тобто, чи можна застосувати польський досвід в Україні? Адміністративна система України і Польщі справді різні. Але, наприклад, поляки говорять про те, що вони можуть навчити, ну, в першу чергу, грамотно Україну. Тобто так, спочатку Україні потрібно адаптувати своє законодавство в екологічній сфері до стандартів Євросоюзу. Українцям потрібно вчитися грамотно писати проекти. І поляки готові поділитися цим досвідом. Тому що вони не говорять про те, що ми маємо копіювати те, що роблять вони. У нашої країни свій шлях. І на цьому ж наголошує і єврокомісар, якого ми бачили у сюжеті, Джордж Кремліс.